Місце перебування наше – це була станиця Харцерська у Горжеві. Наметовий табір, палатки. У нас була відповідна програма даного відпочинку, яка передбачала собою певні заняття в конкурсах, в іграх, в походах на території табору, так і за межами табору. Різні поїздки відбувались впродовж 2 тижнів. В програмі табору були спортивні змагання, екскурсії, різноманітні конкурси, розповів учасник табору Богдан Кіндій. Перші дні ще так, якби було тільки ознайомлення, трішки холодно було навіть в палатках, а далі вже стало веселіше, зі всіма вже познайомились. Грали в футбол, був турнір між всіма таборами, був турнір з волейболу і легка атлетика. Займали в футбол і волейбол перші місця. Ось маю такий мішечок, ми перед останній день нас запросили розмальовувати ці мішечки, але так як я його розмальовувати не хотів, я потім ходив по тим таборам, щоб вони всі розписувались в мене тут. Діана Ярошенко, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Тернопіль.